в них закінчується харчі, в них закінчується пальне, в них виходять з ладу акумулятори. Вони дбають за свій ринок, за свою економіку, за свою країну. Проросійські наполягають на виконання цих вимог і ні кроку назад. Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про протести польських перевізників на польсько-українському кордоні, які фактично паралізували вантажоперевезення із Європейського Союзу до України через Польщу. Черги уже сягають десятків кілометрів, у них тисячі автомобілів і тисячі українських водіїв. Як вдасться вирішити конфлікт і наскільки швидко, мені у студії розповість голова громадської організації «Перевізники Західного регіону» Віталій Коценко. Вітаю вас у студії. Вітаю вас. Власне, чи можете поділитися інформацією, що зараз відбувається на кордоні? Чи ці черги збільшуються, чи водії, які позаду, так би мовити, неї, вже об'їжджають якимись іншими шляхами, іншими країнами? Так, вітаю студію, вітаю телеглядачі. Насправді ситуація дуже критична. Об'їхати ці черги – це неможливо. Вони перекриті дуже щільно, перекриті поліцією, спец якимись там підрозділами. Наших водіїв до протестувальників не пускають, так як бояться якоїсь агресії. Хлопці вже стоять більше як 7-8, більше як тиждень. В них закінчується харчі, в них закінчується пальне, в них виходять з ладу акумулятори. В них вже просто набридло, їм набридло чекати вирішення цієї ситуації, і вони вже на грані того, що готові йти в якийсь наступ, на жаль. Що я думаю, на мою думку і на думку моїх колег-перевізників, це не на руку нам ця ситуація, тому що нам здається, що саме поляки цього і добиваються. Гаразд, а в чому причина взагалі ось цих протестів? В чому вийшло не домовитись? Ще задалеко до повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України ми мали проблему, дефіцит з дозволами Польщі. Це ще з тих часів, коли Польща вступила в Європейський Союз і в них склалася угода лібералізації про перевезення вантажів. В них був повністю західний ринок, весь відкритий, але їм був цікавий ринок також і України, і Росії, і Білорусі. Ви маєте на увазі, що Польща видавала дозволи для українських перевізників, аби вони мали можливість їздити в ЄС через звичайно, це двосторонні, так, звичайно, це двосторонні угоди з між державами, куди ми робимо перевезення. Чи це в режимі імпорту, чи це в режимі експорту. Це двосторонні угоди з кожною державою європейською і країнами СНГ, де сідали за круглий стіл дві комісії і домовлялися про певну кількість дозволів в паритетному відношенні. Вона при домовленості з поляками, Європейським Союзом, в нас мало бути не менше 220 тисяч дозволів. Останні рази, коли ми отримували від них дозволи на двосторонніх комісіях, вони нам видавали їх 160 тисяч. Це було теж зроблено штучно. Вони все життя бачили, весь час бачили в нас конкуренцію, велику конкуренцію, що ми надаємо, і вони дбають за свій ринок, за свою економіку, за свою країну. Тому ми їм були не цікаві і завжди мали перепони на цьому шляху. А зараз, коли ми маємо повномасштабне вторгнення Російської Федерації, ми маємо ще гіршу ситуацію з блокадами кордону в цей час, який нам зовсім не актуально на цей період. І ми маємо таку патову ситуацію і утопічні їхні вимоги до повернення дозволів. Вони вимагають окремий пас для європейських автомобілів. Це на виїзд з України. На виїзд з України для вільного перетину кордону. Тобто, ну, типово зрозуміло, да? Очевидно, що вони не хочуть стояти в цих чергах, яка зараз працює по всіх кордонах території України, електронна черга, так звана є-черга.
вони не хочуть тут стояти, бо вона розтягнута зараз порядка від 7 до 15 днів. Тобто їм потрібно стояти, і за цей період вони вже могли би зробити якийсь рейс другий. Тому вони вимагають повернутися до дозволів, що їм дуже вигідно. Вимагають окремий пас і вимагають доступ в систему шлях, яка в нас на території є внутрішня для контролю водіїв призовного віку виїзду за кордон. Наскільки мені відомо, то ось дозволи, про які ви говорите, відмінили ще минулого року, десь орієнтовно, так, рік тому, десь осінню. А чому саме зараз виникла ця бурхлива така реакція польських перевізників? Тому що на їхню думку, що вони таким чином стримують на український транспорт на своїх територіях, ми будемо обмежені. Наприклад, якщо вони нам давали 160 тисяч дозволів на 20-21 рік, то вони в нас закінчувалися в кінці літа. На теперішній час в нас транспорту стало більше, так як в нас повітряне перевезення закриті, морські перевезення закриті, залізна дорога незручно, там заміна оцих колів, вузькоколійки, і в нас все зараз їде на колесах. Фірми повідкривалися, ліцензії зараз онлайн доступні, перенасичений транспорт в Україні, і вони розуміють, що це нас притримає. Якщо ми раніше при 160 тисячах їздили, робили півтора рейса в місяць, то при такій кількості на сьогоднішній день ми будемо робити один рейс в місяць максимум. Чи відома загальна кількість, скільки автомобілів є ось зараз перед українським кордоном? Принаймні приблизно. Ні, статистики такої в мене немає, я не підготувався, на жаль, до цього. Але якщо взяти Ягодин, це 50 кілометрів черга, біля 50, то це порядка 1000-2-3 автомобілів перед тільки Ягодином. Далі це велике скупчення транспортних засобів на Краківці, на Раві Руській, дуже велике скупчення на Чопі, там біля 70, кажуть, кілометрів черга. Це маса автомобілів. Йдеться про те, що все ж таки якісь автомобілі пропускають. Згідно правил, які встановили самі щось протестувальники, йдеться про те, що будуть пропускати автомобілі, які перевозять пальне, перевозять гуманітарну допомогу, товар, який швидко псується, ну і, звісно, там громадський транспорт, так би мовити, автобус, автомобілі і таке інше. Чи дотримуються цього? Знаєте, при такій кількості, при такій великій розтягнутій черзі на кордоні, це 30-40 автомобілів за зміну на Ягодині. Ну, це взагалі ні про що. 30-40 зараз, правильно? 30-40 зараз, так. На Краківці і на Раві Руській там краща пропускна спроможність на даний час, там порядка 150-200 автомобілів за зміну. При меморандумі, в нас є меморандум, домовленість з Європейським Союзом про кількість транспортних засобів по перетину кордону, при меморандумі на Ягодині 340 автомобілів зміну, вони зараз пускають 30-40. Тобто це ніщо. Але все ж, якщо йдеться про громадський транспорт, там товари першої необхідності, чи їх принаймні пропускають? Пропускають, але є порушення цих домовленостей, є факти зафіксовані, що притримують ці автомобілі. Бачите, це дуже велика логістика, там воно все кипить, воно все грає. Вони, неякісно вони це роблять. Якби пріоритет є, але є так, щоб, як вони це озвучили, він не виконується. Вказано також було про те, що одну машину, звичайно, будуть пропускати в годину. Так. Чи це принаймні є? Є одну, дві, можуть навіть, коли
хлопці зберуться масово, підійдуть до протестувальників або до поліції, випросять в них якась певна кількість водіїв, яка поближче вже до самої межі кордону. Вони масово підходять, бунтують, висловлюють свою думку, свої невподобання. То можуть пустити і 15 автомобілів в годину, можуть і 12 пустити. Буває, є такі випадки. От щось трошечки проїжджає. Ми говоримо з вами, звісно, там про вантажоперевезення, але їх здійснюють люди. Який стан зараз у самих водіїв? Тому що я розумію, що тиждень перебувати на кордоні і невідомо, коли його перетнути, це стресова ситуація. Ну, звісно, це очевидно, це дуже стресова ситуація. Власне, і мої водії зараз повертаються з кордонів і розказують про цю ситуацію. І я щойно теж повернувся з поїздки з Херсону, з Запоріжжя. Я порівнюю, звісно, душа болить і за одних, і за других. Тому що всі розуміють, що все те, що зараз стоїть в чергах, це все прямолінійно впливає на нашу перемогу, на наш спокій і на наш мир. Тому тут всі хочуть зрозуміти, але є... Межа людська, вона не безкінечна, і їм важко впливати на ситуацію. Вони не розуміють, чому наша влада нічого не робить. І я знаю, що профільне міністерство і домовляється, і їздить, і говорять, і спілкуються. І вчора була зустріч на високих чинах, на високих рівнях, але вони стоять на своїх вимогах твердо, проросійські. Наполягають на виконання цих вимог і ні кроку назад. Чому ви вважаєте, що проросійські? Зачинчик цього протесту Рафал, він є в пабліках, в соцмережах. Я думаю, що вже люди багато усвідомлені в цій ситуації. Можна ім'я його Рафал, я не пам'ятаю прізвище. Це проросійська політична партія. Чому я так вважаю? Я навіть не вважаю, я це знаю. Це люди-перевізники, їх зараз в парламенті не більше 7% в польському парламенті. Вони їздили, їздять і хочуть їздити на територію Білорусі і Польщі, на територію Білорусі і Росії виконувати перевезення. Це був їх ринок. Вони тут при нашому кордоні з Польщею, наші близькі сусіди в межах 100-200 кілометрів від території України. І ця частина ринку Україна, Казахстан, Білорусі, Росія, це була їхня. Вони їздили, заправлялись там дешевим паливом, повертались назад і таким чином знижували ставку на перевезення. І сама Польща, яка вище Варшави, Познань, вони теж цього не ховають, висловлюються в пабліках, гадять їх, що ви робите неправильно, що ви самі знижували ці ціни, ці ставки. Але, ну, на жаль, в них є така вказівка, це наша думка, є така вказівка, і вони стоять поки що на своєму, скільки там не хватить сил, часу і так далі, я не знаю. Зараз я ще повернусь до переговорів, і, власне, чому протестувальники не погоджуються на жодні умови, які йдуть під час переговорів між Європейським Союзом, Польщею та Україною. Але повернусь безпосередньо до долі водіїв. Ви на початку нашої розмови говорили про те, що через зниження температури ламаються автомобілі, сідають акумулятори, а закінчується пальне. Чи є якась підтримка для водіїв, чи то з польського боку, чи то з українського? Я знаю, що до водіїв приїжджали представники влади, як польської, так і від консула України у воєводстві Любельському. Вони запитували, спілкувалися з водіями. Ну, ситуація і потреби водіїв – це очевидні. Тут немає нічого такого незвичайного. Чи є підтримка, чи є достатня підтримка, звісно, є, але чи є вона достатньою, я вам не можу сказати. Це потрібно їхати на ту сторону, спілкуватися з ними, бачити цю ситуацію, підтримувати. Ми, як перевізники, забезпечуємо самі своїми силами своїх водіїв підтримкою, так само вирішуємо питання палива, але
ви розумієте, якщо ми розрахували одне, а зараз ситуація інша, ми мусимо купувати дорожче паливо на території Польщі для того, щоб автомобіль міг мав що споживати і якось достояти до кінця цього всього. Я продовжу, з вашого дозволу, про вимоги безпосередньо протестувальників, детальніше трішки, аби ми їх обговорили, зокрема, про окремий коридор для польських переїзників. Ось це досить таки дивна, напевно, вимога, адже вона стосується території України, і, так як ви говорили, наразі є черга, електронна черга, в яку реєструються вантажівки, і, відповідно, в певний час проходять кордон. Чому ця вимога наразі не може бути дотриманою? Це очевидно, чому вона не може дотримуватись. Дивіться, є законодавство Польщі, є законодавство українське. Деякі речі, вони сумісні, а деякі речі, вони просто не сумісні. І це очевидно, чому вони так хочуть. Тобто, це, знаєте, якісь, скоріше, це просто насмішка така з українського перевізника, що ви собі там зробили цю чергу, ви собі в ній стійте, а чому ми там маємо стояти? Ми ж європейці, ми ж маємо їхати, маємо рухатися. Ну, я не знаю, як лояльно це пояснити в ефірі, на жаль. Мені би хотілося більш би так радикальніше це пояснити. Але я надію, що мене всі зрозуміли, чому так. Це нахабна вимога. Це нахабна вимога, звісно. Знаєте, коли були перемовини двосторонні про певну кількість дозволів, вони завжди нас просили навести лад і забрати корупцію з митниці, навести лад в чергах, зробити якісь кроки ближче до Європейського Союзу. І одна з ключових таких вимог – це була саме черга на кордоні. Ми взяли за вже діючий процес електронної черги в інших країнах Європейського Союзу і на територіях там в Білорусі працювала ця електронна черга. Ми взяли її за зразок і впорядкували в Україні. Таким чином, щоб водії не простаювали в чергах, щоб вони були більше вдома, щоб вони їхали по дзвінку на кордон. Тобто впорядкувати ці всі межі. Це велика дуже була зроблена колосальна робота, вона ще не зовсім правильно працює, не зовсім відшліфована, її постійно треба допилювати, тому що це велика дуже структура, яка відразу від одного щелчка, вона не налаштується. І тут же вони опять наперекос своїм вимогам ставлять вимогу, щоб є черга на них ніяк не впливала, щоб її обходити. Гаразд. Наступна вимога – це доступ до шляху. Ми теж частково цього торкалися. Чи це є можливо? Можливо, чи ви спілкувалися з колегами? Чи взагалі, в принципі, можливо забронювати чоловіків призовного віку, які працюють на польські компанії тут в Україні, відповідно, щоб вони могли їздити туди і назад? Знаєте, можливо, і можна було би до моменту цього страйку і блокади, тотальної блокади кордону. Можливо, і можна було би. Тому що ми розуміємо, що ця економіка має працювати в двосторонньому порядку, як і з польської сторони, так і з нашої сторони. Ми розуміємо, що ці перевезення хтось має виконувати. Водії як з нашої сторони, так і з їхньої сторони. Ми не спроможні платити водіям таку зарплату, яку платять поляки. Тому, звичайно, людина шукає, де краще, де вигідніше, і вони їхали до них на роботу. Ми не можемо їм це заборонити, але коли зараз пішла коса на камінь, коли склалася така ситуація, я думаю, що більш принципово ми не дамо їм доступу до цього. І законом ми захищені в цьому, тому що це наше внутрішнє, і ніяк до них відношення не мають. А вони це хочуть для себе тільки за те, що на їхніх автомобілях перетинають український кордон українські водії. І вони хочуть забезпечити їх відповідно правомірним виїздом з меж території України на межу Європейського Союзу на польському або там якомусь іншому транспортному засобі Європейського
європейської реєстрації. Тобто доступу до шляху, про що ми з вами говорили. Так, доступу до шляху. Третя вимога, і її називають, в принципі, ключовою, це дозволи, про які ми з вами вже детальніше спілкувалися. І, власне, через них теж так само блокують цей кордон. Відновити ці дозволи, як повідомив речник Єврокомісії Адальбер Янс, це є неможливо. Більше того, в Європейському Союзі, поки ми з вами ось спілкуємося, повідомили, що якщо польська влада не вирішить проблему блокування прикордонних переходів з Україною, Європейська комісія може розпочати каральну процедуру проти Польщі. Про це, до речі, повідомило польське радіо РМФ FM. Чи дійсно може Європейський Союз у даному випадку допомогти, адже ці дозволи були абсолютно легально, офіційно скасовані згідно двосторонніх договорів, і відповідно скасування цього немає. Про що, до речі, і підтвердили під час переговорів, наскільки мені відомо. Так, вони, почувши, Європейська комісія, почувши про вимоги поляків і взагалі про початок страйку, наш профільний комітет Міністерства інфраструктури ще раз повторно звернулися до Європейської комісії, чи, ну так, для перестраховки, скажімо так, чи ця вимога, не вимога, чи цей закон залишається в силі. В нас зараз підписаний закон про лібералізацію до кінця червня 2024 року. І чи в таких випадках якоїсь блокади кордону чи наполегливості поляків вона не скасується? Вони підтвердили, що ні, це скасувати неможливо, це неправомірно, і ми цього робити точно не будемо. Але поляки, знаючи це, вони все рівно на цьому твердо стоять і вірять в те, що це зроблять і вимагають цього. Це першочергово. Але це прямолінійне обмеження нас в Русі, в перевезеннях, в економіці і в багатьох інших речах. Власне, можливо, водії, які вже поверталися з-за кордону сюди в Україну, спілкувалися із протестувальниками, що вони говорять, чи є все ж таки надія, що протестувальники здадуться і відповідно будуть далі діяти згідно закону, в тому числі і на території Європейського Союзу? Розмовляли, ми вже тут об'єдналися, перевізники в різних чатах, і просили водіїв, які на тій стороні, підійти до протестувальників для ознайомлення цих офіційних документів на страйк. Угу. Тому що по наших консультаціях з юристами ми розуміємо, що страйк – це не є блокада кордону. І вони не мають права в заручниках тримати таку кількість водіїв. На що відповідають протестувальники? Вони наче як зумбовані. Вони не то, що не відповідають, вони твердо стоять на тому, у нас страйк і тиля. І будемо стояти тут до скону. Ну як? Покажіть, будь ласка, дозвольте ознайомитись з документом. Нас просять ознайомитись, фотографувати чи прочитати його. Це було в такому ракурсі отак. Тобто я не резидент Польщі, я не досконало вмію читати на польській мові, будь ласка. Все, поліція теж нічого не пояснює. Таке відчуття, що вони всі там в спарці працюють, і їхні вимоги вони озвучили, вони стоять на них, іншого шляху вони не бачать, домовлятися про щось інше вони не хочуть. Ми сказали, ми зробили, і ми це зробимо і будемо робити. Про збитки теж, напевно, варто поговорити, адже є товар, який міг просто зіпсуватися під час такого довгого очікування на розмитнення. Просто дуже довго він доїжджає, так само ви говорили про збитки щодо автомобілів. Чи можна їх приблизно хоча б оцінити там для перевізника на одне авто? Збитки колосальні. Я буду утрірувати в цифрах. Це в 2023 році економіка України в перевезеннях вона дуже зросла. Там, здається, понад 3 мільярда чи 30 мільярдів. Я не пам'ятаю точні цифри. Збитки для перевізників, вони теж є, але в кожного по-різному. Є специфічні вантажі, є специфічні причіпи, і тут в кожного своє. Звичайно,
Прості автомобіля – це вже збиток. Автомобіль – це для того, щоб він рухався. Коли він стоїть, чи це блокада, чи це черга, чи це немає завантаження, це вже збиток. Тому що для того, щоб його запустити, там є страховки, там є податки, там є ряд інших платежів, сертифікатів, які не окупляються і які спричиняють збитки для перевізників і також для економіки України. Чи можете ви приблизно хоча б оцінити, скільки це ще може тривати? Чи вдасться домовитися? Тому що два раунди, наскільки мені відомо, було переговорів і, на жаль, фактично безрезультатних, хоча польський уряд, український уряд і Європейська комісія дійшли згоди, але, на жаль, протестувальники на ці умови не йдуть. Знаєте, ще, мабуть, днів 4, я думав, що це буде завершуватися ще вчора. На сьогоднішній день, коли були вже перемовини, коли були робочі групи з польським керівництвом на чолі з українським, на чолі з Європейським Союзом, і вони не дійшли згоди, в них є офіційний дозвіл до 3 січня 2024 року на офіційний страйк на всіх кордонах, польсько-українських кордонах. І я не то, що думаю, я не можу так думати. Мені, звичайно, хотілося б кращого, але зараз якась така незрозуміла ситуація. Я думаю, що Європа разом з Україною швиденько це все утрясуть ці моменти і воно все розрулиться. Але, як бачимо, ситуація заходить в глухий кут і ніхто не знає, що, як і буде далі. Надіємося, звичайно, на краще. Як то кажуть, час покаже. Я сподіваюся на швидке вирішення питання і що українські водії, українські вантажівки, які в заручниках фактично такої ситуації, повернуться нарешті додому разом із вантажем, і цей рух транспорту продовжиться у тому ж ритмі, який був до того. Ну і, звісно, бажаю міцності всім вашим колегам. Дякую вам. Дякую за зустріч. Я нагадаю, що у студії «Актуально» був голова громадської організації «Перевізники Західного регіону» Віталій Коценко. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.